ремонтую вулиці. Отакий от клей D4. Я собі відкрив цей клей практично. Він рідкий, як рідкий мед. Запшикує шви і він надувається, як ніби пенка. Заповнює всі порожнини. Шкуркою легко знімається. Я два купив, один використовував ці цені, але стан їхній однаковий. Ці боковушки всі порозсихались. Ну, один я вже довів до толку. Зараз покажу, що виходить. Ось такий він після реставрації виходить. Ось ці шви зашпакльовані, ніде жодної тріщинки нема. Як новий, пофарбований наружний фасадною з гумою фарбою, не знаю, написано з гумою, що не боїться ні води, ні перепадів температур. Зварив такі підставочки. Побачимо, що в нас вийде. А взяв я вулик для того, щоб бджол трохи було в садку. Бо все гарно цвіте, а бджоли не бачу. Щирою в мене немає, я вже замовив. Як тільки буде сонечко, його привезуть. І почнемо займатися бджолярством. Буде пасіка з одним вуликом, поки що завантаженим. Вулики виставлені, комплектовані. І чекають бджіл. Завтра мають бути бджоли зранку. Сьогодні в мене з'явилась інша, ще друга сім'я бджолина. Велика. Цей вулик на 12 рамок, сім'я на 10 рамок. На 8 рамках і 2 рамки струшених. Ще вони не всілись, їх зранку поселили. Зараз вже 4-та година, початок 5-ї вечоріє. От вони тільки починають сідатися. От вони обліпили. Не знаю, чи це нормально, ненормально. Ну, ті на першому вулику теж перший день. Так, вони були неспокійні. Ну, от вже в мене майже пасіка. 10-та вечора. Майже всі вже і на цьому, і на тому трохи бджіл на лютках сидять. Вже увійшли в норму, думаю. Так склалося, що треба було перенести вулики на інше місце. Тут вони стояли. Зараз, якщо видно, кружляє тут з півсотні бджіл. Переніс їх метрів на 100, напевно. Ось туди, на берег, за теплицю. От
сюди їх переніс, мав, як дивився в Ютубі, там з вечора закриті льотки, але вони до ночі геть в темноті, вони ще були назовні вулика, то я їх в 6 ранку вийшов, там щось 3 чи 4 бджоли літало, я закрив льотки, перенесли сюди, поклав на бік льотків гілки притулив, ну так написано, так рекомендовано. Відкрив льоток нижній на 2 отвори, ну, верхній повністю відкрив. Їхню воду сюди переніс. І от вони звідти, частина з них на старе місце полетіла. Подивлюсь, чи вони приживуться так, бо це дуже тонка справа. Пишуть, що там або на 5 кілометрів переносить, або на пів метра пересовувати. Ну, переніс. Тут метрів, ну, метрів 70 точно є. Пару днів подивлюсь, як вони. Пройшло 2 години, бджіл тут уже літають сотні на старому місці. На піньку пообсідали он жменію. Світло пропало, мусив генератор включити, бо інкубатори працюють. Зараз підемо гляну, підогляну, що біля вуликів. Да, тут у них стрес. Гілки вони повалили, що одну, що другу. Обсіли, вони попадали ті гілки. І от, якщо не знаю, чи видно, майдан, коротше. Чим воно все кінчиться, я не знаю. Нічого, ага, трохи на сонце попадає днем. Треба буде розвернути їх ще під кутом. Це 3-літрова кастрюля неповна. І 5-літрова неповна. Ну, сумарно десь до 5 літрів. Отакий от бурштиновий медочок. Трохи, може, не дуже добре процідив. Ну, перший мед з моєї малюсінької пасіки. Зараз січень місяць уже, Різдво. Я от хочу показати, як зимують мої бджоли. Купив я сім'ї в кінці травня, на початку червня. Перша сім'я 25 травня, друга сім'я 4 червня. Переїжджали ми 2 рази. От останній раз вони там за дровітньою були, але на сонці, тому я переніс їх сюди на 20 метрів. Тут літом тіньок. Дерева загущені, і вони в тіньку виходять. А прямо з вулиці, от, там видно річечка блистить, невеличка. А за нею йдуть, ну, луфтики і поля далі йдуть. Їм є де збирати мед. Ніжки я трохи обрізав наполовину, бо виявилися зависокі вони. На початку червня я заселив сім'ю. В кінці липня перший раз ми викачали мед більше 5 літрів. 5,5 вийшло. А другий раз вже трохи загавилися, але вже в вересні, навіть під кінець вересня. Кум мене досвідчений пасічник, він глянув, залишив уже, запакував на зиму. Те, що треба, їм меду залишив, і з інших рамок викачали ще більше 5 літрів. Ну, виходить, що за от червня, з початку червня до кінця літа 11 літрів меду. Ну, це неочікувано, скажімо так, для мене. Запакували ми їх тут 12 рамок, лишили 10 рамок на сім'ю, накрили двома слоями мішковини. Ну, і сказали кум, що їм буде добре, тепло. Провіряв я кембриком туди в льоток совував кембриків у вухо, чи вони добре там живуть. Недавно я перевіряв. Гудуть добре. Славно. Ну, мають зимувати, перезимувати, надіюсь, успішно. От такий мій перший досвід з бджолами. Удачі!